Молодика, який вбив товариша по чарці, затримали правоохоронці. Подробиці у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. П'яна сварка завершилася летально для 48-річного уродженця Львівської області. 1 березня у Почаєві міліціонери затримали чоловіка, який до смерті забив товариша по чарці. При вживанні алкогольних напоїв в місті Почаєві між учасниками, трьома учасниками, батьком, сином і запрошеною особою виник конфлікт. І молодий чоловік, то запрошеного чоловіка, гостя, побив, і той від отриманих травм помер. Ну, тут в даному випадку очевидний злочин був на десь побутовому ґрунті під час конфлікту при вживанні алкогольних напоїв. Підозрюваний зізнався, що наносив удари загиблому руками та ногами, не застосовуючи жодних предметів. Ми туди спочатку не зчепилися. Ми там батько питався нас розтягнути туди-сюди. Спочатку він ще там питався мене за ногу там купити. Ну, а потім вже просто десь чи попав так, що виробив. Гамір від розбірок між випиваками не залишився непоміченим. Гуркіт почула жінка, що мешкає поруч. Вона й попросила сина, аби перевірив, що відбувається на сусідньому обійстці. Останній виявив непритомного бродівчанина та викликав на місце події медиків і міліціонерів. Лікарям залишилося лише констатувати смерть 48-річного чоловіка, а міліціонерам – шукати вбивцю. Зловмисника виявили того ж дня, поінформував Олександр Богомол. Наразі він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу «Вбивство». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.